Відсьогодні діти разом з батьками можуть писати листи казковим героям та відправляти їх ось цією новорічною поштою. Працівники лялькового театру ледве встигли встановити новорічну пошту, як дітлахи почали цікавитися, що це за ящик. Дід Мороз і Снігуронькою пообіцяли виконати бажання авторів кращих новорічних листів. Кожного разу перед Новим роком особисто дідусь Мороз і Снігуронька, ми дістаємо всі-всі листи із нашої скриньки і перечитуємо абсолютно всі. І всі, звісно, заслуговують на особистий сюрприз від дідуся. Житомирянам до вподоби така ідея. Кажуть, що святково і дітям цікаво. Я думаю, що це дуже важливо, тому що дітки дуже люблять цей праздник, дуже любят Новый год, они готовятся писать письма уже заранее, еще с лета, и они очень радостно к этому относятся, приходят и кидают эти письма, очень ждут подарков. Ну, я-то уже доросла, але дитину стараюсь навчити, щоб вона вірила ще в казки. Щоб діткам було свято на Новий рік, щоб вони могли прийти і подивитися на дідушку Мороза, на Снігурочку, на якусь новорічну казку. Новорічна пошта працюватиме цілодобово до 31 січня. Олена Кучмій, Ігор Грач, новини Житомирщини.